Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі п'ятниця, 8 червня. Про головні новини Рівного та області я розповім вам вже за мить. Міліція знайшла хуліганів, які кілька днів тому розгромили урочище Сосонки. За гарячими слідами правоохоронці затримали трьох молодиків, які осквернили культове місце. Ними виявились рівняни 91-го, 94-го та 95-го року народження. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вони пошкодили 18 ліхтарів та тротуарну мраморну плитку. Уже через кілька годин після повідомлення про злочин правоохоронці встановили зловмисників та затримали їх. Цих трьох молодиків нічого другого не змогли придумати, як закупити 4 літра пива. І була думка піти на це урочище для того, щоб це пиво розпити. По даному факту вже порушена кримінальна справа 6 числа по статті 296 частини 2. Це хуліганство невідомих осіб, на даний час вже особи встановлені. Вони затримані в порядку статті 115 Кримінально-процесуального кодексу, відносно них проводяться слідчі дії. І, відповідно, я надіюсь, що будуть прийняті рішення після трьох діб затримання щодо їх арешту. 1 червня набрав чинності новий Митний кодекс України. Наскільки він спростив громадянам та суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності існуючі митні процедури, дізнаєтесь наступного сюжету. Новий Митний кодекс України зібрав у собі положення, які раніше містилися у різних законах та підзаконних актах. Тим самим його нова редакція спростила чимало процедур митного контролю. Зокрема, час оформлення однієї імпортно-експортної операції скоротився з 24 до 4 годин. У разі ж порушення цього строку митники нестимуть персональну відповідальність. Для громадян у новому кодексі передбачено збільшення загальної суми товарів, ввезених на територію України для власних потреб. Право перевозити із собою через кордон харчові продукти на суму не більше 200 євро та можливість законно транспортувати домашніх тварин, птахів та акваріумних риб. Проте, як і в кожному правилі, тут теж є винятки. Для того, щоб, скажімо так, уникнути зловживань зі сторони громадян, а також, скажімо так, уникнення від сплати податків в подальшому, ця норма, вона розповсюджується на тих громадян, які переміщуються не частіше, ніж раз в 24 години. Ще однією перевагою нового митного кодексу є те, що підприємці можуть самі обирати митницю, в якій їм зручніше декларувати товари. Не потрібно ніякого дозволу, і кожен підприємець, в залежності від логістики, в залежності від потреб, в залежності від того, де знаходяться його клієнти, може проводити митне оформлення без будь-яких попередніх погоджень будь-з ким. Там, де він захоче. Не оминув приємними змінами Митний кодекс і підприємців, котрі здійснюють міжнародні перевезення вантажів. Тепер, у разі виникнення затримки здійснення митних процедур, транспорт більше не слугуватиме товарним складом на колесах. З метою недопущення безпідставних затримок транспортних засобів, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів, дається право власникам транспортних засобів вивантажити товари на склади тимчасового зберігання в зоні діяльності митниць призначення без згоди імпортера. У редакції нового Митного кодексу поняття товарної контрабанди декриміналізовано. Тобто її переведено з розгляду кримінальних злочинів до складу адміністративних правопорушень. Також скорочено перелік видів порушень митних правил та переглянуто стягнення, які застосовуються за їх вчиненням. Владислава Стецюк, Леонід Ципатий, випуск новин. Ситуація з передачею енергогосподарства селища міського типу Квасилів з рук Рівнесільмашу на баланс Рівнеобленерго сьогодні вже знаходиться на завершальній стадії. Нагадаємо, подібні дії стали необхідністю через неспроможність колишнього промислового гіганта утримувати на своєму балансі належним чином енергогосподарства селища. Проте в доволі занедбаному стані приймати відповідні споруди та конструкції Рівнеобленерго теж не поспішало. Нині все ж дві сторони спромоглися дійти компромісу, коментує селищний голова Квасилова Дмитро Крет. Питання по передачі електрогосподарства на баланс підприємству, яке обслуговує в області мережі, це Рівноенерго, вже підходить до завершення. Буквально залишилося такі незначні моменти, де треба допрацювати. І ціна питання порядку 1 200 000. Сьогодні власник Рівнесільмаш має допрацювати дані моменти, тому що електрогосподарство має бути передане в тій відповідності, в якій воно має бути для нормальної експлуатації.
На Рівненщині 381 особа захворіла на кір за 5 місяців цього року. Перебували на стаціонарному лікуванні 242 хворих. Найвища захворюваність у Радивилівському, Демидівському та Корицькому районах, повідомляє обласна санепідемстанція. Один із найважливіших етапів у житті школярів завершений. Вчора відбулось останнє зовнішнє незалежне оцінювання з біології. Про виявлені порушення, особливості кампанії і подробиці нестандартних ситуацій, що траплялись під час ЗНО у Рівненській області та проблеми і перспективи у системі незалежного оцінювання якості освіти – далі у сюжеті. Цьогоріч для проходження зовнішнього незалежного оцінювання зареєструвалося 35 689 абітурієнтів в Рівненській області, які складали тести із 10 дисциплін. Втім, із кожного предмету кількість зареєстрованих і тих, що все ж таки з'явились для проходження ЗНО, відрізнялась. Так, найменша явка була зареєстрована під час оцінювання з російської мови, а найвища – з математики. Як і кожного року, під час проведення ЗНО були зареєстровані і певні порушення, втім, більшість із них стосувались користування мобільними телефонами. Мобільними телефонами абітурієнти під час тестування не мають права користуватися. Тобто вони повинні ці телефони вимкнути, і ці телефони вони лишають, наприклад, на парті. Тобто телефонами не мають права користуватися як в аудиторіях, так і в коридорах, і взагалі під час перебування на пункті тестування. Тобто вони повинні їх вимкнути, ці телефони, або, наприклад, їх взагалі не брати. І на пункті тестування присутні працівники Державної служби охорони, яких мають металошукачі, і вони повинні перевіряти абітурієнтів на наявність відповідно там мобільних телефонів чи інших якихось таких от речей, які не можна брати на пункті тестування. Були зареєстровані також порушення, які були викликані хвилюванням абітурієнтів та неуважністю інструкторів. Зокрема, у Рівненській загальноосвітній школі номер 22 під час тестування один із них впродовж довгого часу користувався мобільним телефоном. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» також стали свідками ситуації, коли випускник, запізнившись на пункт тестування, намагався домовитись із уповноваженою особою, аби його допустили до здачі наступного дня. Що стосується перспектив у системі незалежного оцінювання якості освіти, у майбутньому, окрім обов'язкового тестування із української мови та літератури і профільного предмету, абітурієнти проходитимуть ще один тест загальної навчальної компетенції. Вже цьогоріч він проходив апробацію понад 2000 студентів перших курсів університетів. І результати, за словами Лариси Середяк, доволі хороші. Можна прогнозувати схильність людини до навчання в гуманітарному чи в природничо-математичному такому циклі. Ну, це, я так думаю, буде основний акцент. Перспектива має бути, бо немає альтернативи. Це 9 клас, це обов'язково. І перспектива повинна бути, це бакалаврат. Не враховуючи останнього тестування з біології, яке відбулося вчора, у Західному регіоні до здачі тестів не було допущено 43 абітурієнтів. За словами Лариси Середяк, у цьому році у порівнянні із минулим кількість порушень істотно зменшилась, адже усі, хто стають інструкторами, а відповідно людьми, які контролюють увесь процес, проходять необхідне навчання, оскільки основне покликання ЗНО є забезпечення рівних прав для кожного, хто проходить оцінювання знань. Катерина Мункач, Віталій Годилко, випуск новин. Рівне вже шосте місто, куди завітала львівська громадська організація «Незалежний культурологічний часопис ЇІ». З метою проведення інтелектуальних дискусій на тему збереження демократії, європейський та євроатлантичний вибір України, ідеологія як фактор виборчого процесу. Про що дискутували і які питання викликали найбільший ажіотаж серед політичних активістів Рівного – дивіться далі. Суб'єкти ідеології, особливості процесу її творення в умовах інформаційного суспільства, проблема олігархату. Про це та багато іншого вчора у стінах Рівненської обласної бібліотеки дискутували львівські науковці та рівненські інтелектуали, політичні активісти в рамках першого туру семінару на тему «Збереження демократії, європейський та євроатлантичний вибір України, ідеологія як фактор виборчого процесу». За словами головного редактора журналу «ЇІ» Тараса Возняка, такі дискусії покликані об'єднати інтелектуалів, громадських діячів і політиків перед виборами задля вироблення інструментів свідомого вибору. Потрібно шукати нові шляхи розвитку України, наповнювати Україну новими іншими змістами. З огляду на це ми проводимо у 7 областях Західної України такі три кола семінарів.
котрі тематично між собою пов'язані і пов'язані з виборами. Перший тур семінару спрямований на те, аби звернути увагу громадськості на ідеологію, яку пропонують політичні партії, а не на гречку, яку вони роздають. Однак проблема виборів в Україні не лише в тому, що громадськість не робить усвідомлений вибір. За словами пана Тараса, найбільша проблема політичного класу – ніхто не пропонує нічого. Від політичних лідерів не звучить нічого, окрім «вибери мене». Україна доходить до якоїсь межі, коли треба змінювати відносини. Чому? Та ще тому, що отака система здійснення економічних відносин, котрі переходять у сферу політичного, робить країну неефективною. Вона вже пробуксовує, ресурсів вже тих нема, вже нема тих совєтських заводів, які можна роздерибанити. Олена – політична та громадська активістка Рівного. На семінар прийшла з цікавості, та про втрачений час не шкодує, оскільки відкрила для себе багато нового. В принципі, це відкриття певної прозорості і пояснення для громадян, що в нас відбувається насправді в країні, які безлад. Після Євро-2012 львівські інтелектуали планують провести ще два кола семінарів, на яких обговорюватимуться питання виборчих технологій. Мета одна – озброїти учасників виборчого процесу необхідними знаннями в сфері законодавства. Юлія Бублей, Максим Бек, випуск новин. Рівне теж зустрічає Євро. Під такою назвою на Майдані Незалежності сьогодні стартувала акція, приурочена початку футбольного чемпіонату в Україні та Польщі. Відтак, члени молодіжних організацій взялися перевірити рівнян на знання англійської мови. Ті, хто на відміну склали вуличний екзамен з іноземної, отримали заохочувальний презент – спеціальну наліпку. Тож, чи зможуть мешканці нашого міста порозумітися з туристами та гідно його презентувати? Дивіться далі. Do you speak English? З таким питанням молоді активісти сьогодні зупиняли перехожих в рамках акції «Рівне теж зустрічає Євро». Таким чином організатори намагались не лише перевірити рівень знань іноземної мови, а й довести Рівне – європейське місто. Коли будуть їхати європейські вболівальники зі Львова до Києва і навпаки з Києва до Львова, вони будуть проїжджати місто Рівне. І тому ми вирішили провести цю акцію для того, щоб показати, що Рівне так само європейське місто. Ми так само готові зустріти європейських гостей. У нас є що показати. Do you speak English? Я спілкую. What is your name? Мене звати Саша. My name is Rima. Олександр англійську знає добре. Каже, вивчав і у школі, і в університеті. Тож спільну мову з іноземцем знайде. Проте з відповіддю на запитання, що цікавого можна показати туристам у нашому місті, вагається. Я не знаю. Якби у нас в Рівному мало що нагадує про те, що Євро зараз. Ну, немає якихось там акцій. А ось Любов Іванівна англійською зовсім не володіє. Проте кілька слів французькою сказати може. Жінка розповідає, наше місто дійсно туристично привабливе. Тож іноземцям буде цікаво та комфортно. Піти подивитися на пам'ятник Шевченка, Несвицької. У нас ще є Лебединка. І взагалі наше місто дуже стало гарним, дуже багато квітів. Що ж до правових органів, то наші славні вартові доріг, державтоінспектори, не всі володіють англійською. Хочете задати вам те питання? Do you speak English? Взагалі, я не володію англійською. Проте запевняють, з іноземцями зможуть порозумітись. Я думаю, якщо до мене звернуться, ми знайдемо, як допомогти іншим учасникам порозуміти. А от пан Роман про Євро-2012 взагалі не чув, а от про цікаві туристичні місця Рівного залюбки розповідає. Штанів, Спиржавод. Там є і крейда, і дуби. А ви думаєте, я не знаю? Отож, вуличний тест на знання англійської мешканці нашого міста пройшли. Хтось добре, а хтось не дуже. Проте це не головне, зазначають організатори. Важливо, аби рівняни не залишались байдужими до подій Євро-2012. І коли іноземці все ж завітають до нас, були привітними та гідно презентували свій рідний край. Ірина Мороз, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. Наразі ж це всі новини. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Я ж бажаю вам вдало і, головне, з посмішкою провести ці вихідні. Радійте життю. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. На все добре. Зачіски ведучої від мережі перукарень Тетяна.